Це серйозне питання, яке потребує виваженого системного рішення, а не сьогодні вони захотіли і почали блокувати. Завтра ми будемо бачити, що зацікавленість певних олігархів в цьому також є. І тому, коли виявиться, що ці народні депутати діють не на користь держави, а на користь або самих себе. Нам може ж таке бути. Бачимо, в інформаційний вік інформація дуже швидко стає відомою. Або на користь окремих осіб, то це буде не державницька позиція. Насамперед, ми очікуємо чіткого і зрозумілого плану від президента як головнокомандувача, який би міг запропонувати Верховній Раді план поступового звільнення і повернення наших територій, які би Верховна Рада підтримала, і ми б об'єднали наші зусилля, тому що неможливо в таких важливих питаннях мати різні точки зору. Головним повинно бути одно – ці території повинні бути повернуті, люди повинні бути повернуті, ті, хто здійснював злочини, повинні бути покарані. Ми повинні розуміти, що приймаючи законопроекти, насамперед ми повинні робити це довгострокову стратегію повернення і територій, і повернення наших українців в лоно України. Це дуже важливо і треба бути обережним.